Всім привіт! Сьогодні я зіграю вам композицію, яка називається «Альборада». Композитор Скарпеліні. Якщо вам будуть потрібні ноти, в описі до цього відео я напишу, як їх можна буде отримати. Сподіваюсь, вам сподобалась ця композиція, і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!